8 година ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Ольга Бережна. Вітаю вас. Психологічний тренінг, арт-терапію та майстер-класи для дітей-воїнів АТО організували представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО» у неділю 28 січня. Такого роду заняття проходять в Києві-клубі, який працює на базі ветеранського центру 450. 9-річний Ілля є частим гостем в Києві-клубі. Сюди привів його батько, учасник антитерористичної операції. Хлопчик розповідає, окрім того, що тут знайшов нових друзів, найбільше йому подобається бути волонтером та створювати власноруч речі, які стануть у нагоді воїнам в зоні проведення бойових дій. Ми ще сплетемо скрівні сітки для шлемів, для машин маскированих, для одежди, щоб було менш заметно ворогу. Хлопець каже, виготовляти кікімору не складно, тим паче, коли допомагають друзі. Спочатку ми, от, дивіться, ми повинні зав'язати узел, щоб не випадало. Тому що так противник знає, що десь хтось є, по слідах знайде наших. Плести маскувальні сітки для шолома в комплекті із захисною накидкою для тіла дітям допомагає Сергій Гусіді. Один із кіборгів, який брав участь в обороні Донецького аеропорту, зараз працює вчителем. Він і є автором проекту «Києві-клуб». Я як вчитель, я спілкуюся з дітьми. У мене в школі є діти учасників АТО, діти-переселенці. Я бачу, що в деяких є свої страхи, замкнутість. Вони не спілкуються з однолітками, вони замкнуті. А задача Києві-клуба – їх трошки розкрити, дати можливість відчувати себе, що вони комусь потрібні, що вони в місті, де їм нічого не загрожує. Також у клубі дітей навчають малюванню, ліпленню, фізичної підготовки, учасникам влаштовують екскурсії та подорожі. Ми більше працюємо на направлення дітей, ми вислуховуємо їхні побажання, що б вони хотіли робити, або кудись вони хотіли сходити, на якусь екскурсію, або щось цікаве дізнатися. Працюють з дітьми і психологи. Наші заняття направлені на стабілізацію, скажімо так, якогось емоційного стану дітей, на їх розвиття, развитие творческих способностей, потому что одно из направлений работы психолога – арт-терапия. И мы очень много этих техник используем, потому что творчество дает возможность отвлечься от каких-то сложностей, трудностей, которые встречаются. Навчання в клубі проводяться щосуботи та неділі. Долучитись до них можуть діти не тільки учасників АТО, а ще й переселенців. Ольга Бережна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вирішувати соціокультурні питання миколаївської громади і переселенців пропонують учасники проєкту «Миколаїв Миколо». Його презентація відбулася на базі бібліотеки філіалу номер 12. Там побувала і наша знімальна група. Проєкт покликаний об'єднати як миколаївців, так і внутрішньо переміщених осіб для участі в різноманітних соціально-культурних заходах. В ході презентації були представлені основні напрямки та відбулось урочисте відкриття коворкінгу «Миколо». Справа в тому, що абсолютно всі заходи, які заплановані в рамках проєкту, це заходи освітнього, екологічного та культурного напрямків, вони направлені на соціальне згуртування громади. Тобто мається на увазі, що ми всі спільно, переселенці, містяни, гості міста, етнічні меншини, люди з інвалідністю, долучаємося до проведення, скажімо, спільних заходів. Реалізація відбувається в рамках проєкту «Сприяння відбудові та сталому розв'язанню проблем внутрішньопереміщених осіб» Міжнародної організації з міграції за підтримки Євросоюзу. Ініціатором виступив переселенець з Луганської області Сергій Сафронов. Так як ми приїхали в новий город, у нас у сім'ї, я і сина так учу завжди, треба завжди зробити щось для міста, в якому ти живеш, просто так. І от з позиції з цього ми вирішили зробити цей проєкт. Сергій Сафронов з родиною приїхав до Миколаєва з антрациту Луганської області в 2014 році. За його словами, спілкуючись з вимушеними переселенцями, виявив те коло проблем, що можна вирішити саме в рамках проєкту «Миколо». Коли такий проєкт відбувається, переселенці, місцеві жителі, вони знайомляться, вони спілкуються, якась ініціатива спільна проходить. І у них з'являються друзі,
Страшно, что некоторые люди переехали, и они закрылись в своей квартире, и все, они больше никуда не выходят. И хотя их встречаешь, они говорят, да, вот если там где-то мы б собирались. Тепер на базі бібліотеки філіалу номер 12 створено коворкінг-зону. Тут можна спілкуватись, є кімната для дітей з іграшками та книжками. Вся діяльність проєкту за 4 місяці показана на фотосушці. Наш проєкт вже працює з жовтня 2017 року і буде працювати до червня 2018 року. Європейським Союзом для реалізації заходів в рамках проєкту було виділено 320 тисяч гривень. Ми мали можливість на цю суму закупити все необхідне обладнання, яке знаходиться сьогодні в каворкінгу. Дуже багато різних матеріалів для проведення майстер-класів. Як запевнили організатори, коворкінг-зони будуть створені в різних мікрорайонах міста, щоб залучити до проєкту якомога більше миколаївців. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Поки це усі новини, зустрінемось менш ніж за півгодини.